Історія вимірювання часу. Унікальна виставка годинників триває у Вінницькому краєзнавчому музеї. Серед експонатів навіть вогняні та водяні прилади. Марічка Мельник усе бачила. Сонячні, водяні, механічні, кварцеві, вогняні та наточні атомні годинники. Понад півсотні експонатів, якими люди користувалися в різні епохи, зібрали під одним дахом. Координаторка Оля Грабовська розповідає, найдавнішим мірилом часу було сонце, тому деякі прилади відтворили власноруч. Ми створили дві моделі сонячних годинників власноруч. Один годинник горизонтальний, інший вертикальний. І також у нас тут є рухомий ліхтарик, за допомогою якого можна вивчати, яким чином джерело світла впливає на покази тінню часу і таким чином пояснювати принцип роботи сонячного годинника. У давнину, коли зрозуміли, що сонячні годинники працюють лише в день та в ясну погоду, вирішили вигадати вогняний прилад. Ми поставили тут найпростіший свічний годинник. Це, власне, свічка, яка горить досить рівномірно, і вона на ній помічені поділки часу згорання певної частини свічки. Це, так би мовити, одночасно і пристрій для вимірювання часу, і джерело світла. Користувалися раніше і водяними годинниками-клепсидами. Час вимірювали за швидкістю витікання води. Щоправда, вони не надто точні. Також на виставці можна побачити набір інструментів, якими і досі послуговуються годинникарі. До багатьох можна доторкнутися та навіть власноруч зібрати годинник з конструктора. Була дуже вражена виставкою. Я вважаю, що це можливість поринути в історію, це можливість побачити і заглибитися в ті сторінки, про які, наприклад, дехто взагалі нічого не знав, або поглибити свої знання для тих, хто, наприклад, цікавиться годинниками, але тут є можливість свої знання збагатити. Тут можна навіть почути звуковий елемент годинника Тесла, яким була оснащена Вінницька вежа у 80-ті роки. Його для виставки надали з місцевого музею. Побачити також можна пісочні та шахові годинники, реле часу від світофора та метроном. Виставка триватиме до 13 червня. Марічка Мельник, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.